Олександр Сінкевич під час сесії міської ради вручив коробку з яйцями та зеленкою. Миколаївці протестували проти реконструкції Соборної площі. Доброго ранку, в ефірі UA Миколаїв. В студії для вас працює Світлана Кльосова. На засідання чергової сесії Миколаївської міської ради кілька людей принесли коробку, у яку поклали зеленку, хотіли вручити її меру. Олександр Дяченко приніс до сесійної зали коробку з яйцями та зеленкою. Чоловік поставив її на президію, де сидів мер Олександр Сінкевич і секретар міської ради Тетяна Казакова. Ми не хотіли порушувати закон. Ми не хотіли його обливати, закидувати яйцями. Але цей подарунок був знатяком. Якщо він буде продовжувати в такому ж руслі, саме цією ганьбою він і закінчить зеленкою і яйцями. Олександр Дяченко звернувся до мера, аби той вибачився перед усіма містянами за кадрові призначення. Йдеться про директора КОПа Гліба Новоторова, а також за те, що дітей в школах та садках годують маргарином і неякісними сосисками. Дитина самого Дяченка не харчується у дитячому садку. Мій особистий інтерес, щоб ці люди, які зараз керують містом, так бездарно більше не прийшли до влади цієї. Ні депутати, ні мер. Речник патрульної поліції Віталій Дишко говорить, що так як у чоловіка не було зброї, то його впустили до сесійної зали. Громадянин пояснив, що це його особисті речі, при ньому нічого забороненого не було, ані зброї, ані холодної зброї. Так як не було від депутатів ніякої заборони на проход громадян, після досмотру його відпустили і пропустили до сесійної зали. Пан Маргарин зараз є переслідувачем. Поліція підтвердила, що Маргарин справа була ця дія. Ніна Булах, Ігор Чорний, новини UA Миколаїв. Нагадаємо, що 20 лютого стало відомо про масові обшуки в школах Миколаєва. Потім в поліції повідомили про те, що підозрюють змову співробітників КОПа і підприємців на постачання неякісних продуктів. Обшуки провели в 120 навчальних закладах. Зокрема, стало відомо, що частка молочних жирів у вершковому маслі замість необхідних 72,5-73% становила менше 1. Тобто продукт не є маслом і не міг використовуватися для харчування дітей. 24 травня миколаївці дорікнули директора КОПу Гліба Новоторова і міську владу в неякісних сосисках, якими годували дітей. Два десятки містян зібралися біля Миколаївської міської ради в знак протесту проти реконструкції Соборної площі. 40-річний Максим Сафронов – один з учасників акції проти реконструкції. Говорить, гроші, виділені на площу, слід перерозподілити. Перерозподілити кошти, які заплановані на реконструкцію, на більш якісь насущні питання. Це реставрування доріг, реставрування мостів. Також в нас багато десятків шкіл, лікарень, які знаходяться в дуже поганому стані. Це, я скажу російською, перше время чуми. Тобто, таке. Оце наші основні прохання до влади. Голова бюджетної комісії Миколаївської міської ради Олександр Бернацький з думкою мітингувальників погодився. Я підтримую направлення коштів на дуже важливі, першочергові проблеми. Згідно із законодавством, це можна було зробити. Закон дозволяє. Учасники акції не попередили про свій намір представників правоохоронних органів. Начальник сектору охорони громадського порядку Сергій Ковальчук провів з ними профілактичну бесіду. У різних громадян і жителів міста Миколаєва різне мнення. Якщо вдруг, не дай Бог, будет кто-то высказывать противоположное мнение. Мы никого бить не будем. Я хотел сказать. Если вдруг будут возникать какие-то конфликтные ситуации, я прошу никаких действий не предпринимать. В любом случае здесь находятся сотрудники полиции для охраны общественного порядка. Обращайтесь к ним, сотрудники будут соответствующим образом реагировать. В цей час на площі Соборній триває реконструкція. Начальник будівельного майданчика про акцію протесту говорить наступне. Ми виграли тендер і готові працювати. Проект є, проект затверджений. У мене є об'єкт, у мене є проект, у мене є документи. Я готовий працювати. 32-річна Наталія Ярема вважає, що граніт, яким планують укласти площу, негативно впливатиме на здоров'я містян. Граніт, який буде тут кластися, на сонці він буде розпалюватися, він буде виділяти радіоактивні речовини. Це можна все прочитати в інтернеті, як сонце діє на граніт. Геннадій Кіосе говорить, граніт, який використовуватимуть на площі, пройшов перевірку якості.
Вся документація по граніту. Граніт пройшов всі випробування. Це наш український граніт Покостовського кар'єра. Ніякої радіації він не має. Використовується у всіх містах України, і в Києві, і в Одесі. Стоїть вже по 20 років. Ось він теж. Цей, значить, не радіоактивний, а той буде радіоактивним. Мітингувальник Максим Сафронов каже, акція протесту пробна. Що ми мали на увазі пробна акція? Ми хотіли подивитися, це горожанам цікаво чи не цікаво. Тому що вийти зразу тут з плакатами, там мітингувати, коли тут 2-3 чоловіка знаходяться, від цієї акції толку не буде. Для того, щоб влада прислухалася, для цього потрібно багато людей, які будуть там як підтримувати, так і не підтримувати. Повинен бути якийсь діалог. На жаль, ця акція показала, що більшість не підтримує це. Я не можу сказати, будемо ми ще протестувати проти цього парку чи не будемо. Сьогодні ми вийшли висказати своє, так сказати, фе. До представників місцевої влади учасники акції протесту не зверталися. Тривав захід 1,5 години. О 10:20 мітингувальники поїхали. Світлана Кльосова, Ігор Чорний. Новини на ЮА Миколаїв. Нагадаємо, 3 червня розпочалася підготовка з реконструкції Соборної площі. Біля Інгульського звозу встановили будівельні вагончики і техніку. Згідно проєкту, на площі буде розміщено 2 пішохідних фонтани – один квадратний і другий фонтан арка. З міського бюджету на реконструкцію площі виділено 88 мільйонів гривень. На цьому ранковий блок новин на ЮА Миколаїв завершено. Зустрінемось по обіді о 13:30. Обов'язково дочекайтесь. Гарного вам дня!